Чому історія на часі? От наша тема називається «Історія на часі». Чому історія на часі? Тому що я впевнений, що війна, яка зараз триває, визначить, яку історію будуть вивчати наші нащадки. Історію України, яка перемогла імперію в останній війні цієї імперії, чи історію Малоросії, Новоросії, яка завжди прагнула бути частиною Великої Росії. Історія на часі, бо війна почалася саме з бажання агресора нав'язати нам своє бачення історії, в якому ми з цим агресором один народ. Історія на часі, бо війна не закінчилася через три дні, як очікував агресор, саме тому, що саме завдяки тим, які знали, що означає перемога Росії у цій війні, і зробили все, щоб не допустити, і роблять далі все, щоб не допустити цієї перемоги. Історія на часі, бо я вважаю, що саме історія виховала ціле покоління молодих українців, здатних зі зброєю в руках захищати незалежність. Ми можемо багато нарікати, я як історик багато нарікаю на якість підручників з історії України. Звичайно, хотілося, щоб вони були кращими, але в цілому, мені здається, що підручник з історії України виконав свою найважливішу місію. Підручник з історії України, який, до речі, Україна, до речі, вона перша з пострадянських республік, яка сформувала повний комплект підручників, незалежний комплект підручників після розвалу Совєтського Союзу. Так от, підручник з історії України сформував громадян України. І це надзвичайно важливо. Мені здається, що в цьому є якраз найбільша місія, яку вдалося виконати історикам і підручнику з історії України. Попри ті, які перешкоди, які були. Я нагадаю, може, ми вже забули про те, як вже в незалежній Україні підручники намагалися цензурувати. Був такий собі міністр Табачник, який одним з перших своїх кроків, ставши міністром освіти, привів до цензурування підручників, вилучити різні антиросійські, на його думку, сюжети, починаючи від Мазепи, герої Крут, звичайно, УПА, Брідячина, як він казав, про Голодомор, дисиденти, національно-демократичний рух 80-х, 90-х років. Все це робилося вже в незалежній Україні в 2010 році. Тоді на повному серйозі навіть деякі мої колеги-історики брали участь в таких обговореннях, говорили про те, що нам треба спільний підручник з Російською Федерацією. Це ж так поєднає наші народи, ми це буде джерелом взаєморозуміння. Тепер ми, напевно, з перспективи сьогодення розуміємо, якою насправді була місія цих людей, які хотіли говорити про якийсь спільний підручник. І треба розуміти, що наш ворог дуже чітко розуміє важливість історії. Наш ворог дуже чітко розуміє, що історія на часі. Тому згадайте ж, як Путін перед цим повномасштабним вторгненням готував історичне, псевдоісторичне підґрунтя до цієї війни. Його здоровезну цю статтю про єдність українців і росіян з 2021 року на кілька десятків сторінок, ну це, по суті, ідеологічна платформа цієї війни. Згадайте, як за кілька днів перед повномасштабним вторгненням, вже в 22-му році, вже в лютому 22-му році, так само він намагався обґрунтувати свої дії якимись цими заявками до історії. Треба розуміти, що рашизм, який є ідеологією якраз в основі цієї війни, він неможливий без переписування історії. Рашизм почався з того, що намагається переписати нашу історію. Тому історія на часі. Тому нам зараз так важливо буде знову-таки відстоювати свої погляди на минуле. Тому мене так бентежить, знаєте, пропозиції від теперішніх наступників пана Табачника, пана Шкарлета, який вважає, що історію достатньо вивчати вдома. От, що будь-який примус в історії – це неправильно, це шкідливо. І тому історію чомусь цього року вилучають як з обов'язкових предметів для наших абітурієнтів.